На вашу думку, яким має бути сучасний вчитель? Зразково подавати приклад нащадкам покоління. І все. Сучасний вчитель, я думаю, має бути більш відкритий і більш до сучасних методів виховання схильний. От, наприклад, в мене так само в університеті був викладач тут в Хмельницькому. Ми проводили пари, наприклад, в парку. Це були пари в формі діалогу просто. І вони були, тобто діти більше розуміють то все, коли це якось більш на таких дружніх відносинах. Сучасний вчитель має йти в ногу з часом, тому що зараз насправді бачу застарілі кадри, не в образу, і не дослуховуються до самих дітей, до батьків. Так як у нас реформа освіти, я думаю, що вчитель повинен освоювати новітні технології і так далі. Не знаю, має бути сучасним, розумним, доступним для дітей. Зараз подивитися такі вчителі, що з ними навіть невозможно говорити, з вчителями. Ну що ж, почули ми думку перехожих хмельничан з приводу того, яким має бути сучасний вчитель, а зараз дізнаємося безпосередньо від вчителя, яким має бути сучасний вчитель та усі інші нюанси цієї професії і сьогодення, адже все змінюється, все минає, все максимально швидко рухається і рухаються, звичайно, разом з цим і вчителі, і змінюються також у своїй професії. Сьогодні про ці зміни і про життя-буття вчителів поговоримо з нашою гостею Ірина Миколаївна Бігус, вчителька початкових класів спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, номер 8, сьогодні в нас в гостях. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, по-перше, хочемо привітати вас так зі святом. І хочеться побажати, щоб ось таких, от, можливо, негативних відгуків, які ми щойно почули, або якихось побажань таких, знаєте, скептичних, було поменше у вашій роботі, а більше вдячності, адже ви робите дуже важливу справу. Ну, і вас також запитаємо те запитання, з якого розпочали і запитували у хмельничан. Так, яким повинен бути справжній вчитель, сучасний вчитель, який йде в ногу з часом, на вашу думку? На мою думку, сучасний вчитель має йти в ногу з часом. Тому що сучасні діти дуже активні, вони не можуть сидіти на місці, їм потрібно постійно змінювати види діяльності, і тому має бути вчитель, як кажуть, у темі, має йти в ногу з часом і робити все так, щоб дітям було цікаво. Як 20 років тому, так і зараз діти хочуть, щоб урок був цікавим. Ну, я так розумію, що ви коли вирішили для себе обрати професію вчителя, так, тоді якісь рекомендації, можливо, відрізнялися від того, що сьогодні, так, існує в освітній програмі загалом, і реформа, ми знаємо, що також відбувається, так. Наскільки відрізняються ось ті уявлення у вашому навчанні, можливо, ще, або перші дні роботи тоді ще, коли ви розпочинали, від того, що зараз існує? Можливо, діти відрізняються, можливо, методологія, можливо, все разом. Що саме ось впадає вперше на думку, якщо говорити про відмінності? Ну, те, що я буду вчителем, я знала завжди. Навіть не виникало бажання обрати іншу професію. Тобто відколи пішли в школу, тоді зрозуміли? Мабуть, ще раніше, тому що прикладом для мене була моя мама Ганна Іванівна. Вона досі працює вчителем української мови та літератури. То у вас династія вчительська така. Так, ми працюємо в одній школі досі. І спостерігаючи за тим, як вона готується до уроків, як вона переймається успіхами своїх учнів, я розуміла, що це найцікавіша і найважливіша професія у світі. І, чесно кажучи, не шкодую зовсім, що обрала цю професію, адже кажуть, що вчителі сіють насіння, яке проростає вічно. Звичайно, коли 20 років назад я прийшла до школи, були трошки інші вимоги. І зараз ми не можемо навчати дітей так, як навчали нас. Тому що сучасне покоління, як я вже казала, дуже активне. І їм важко всидіти на місці. Вони потребують активних методів роботи, вони потребують сучасного навчання, і ми дуже часто використовуємо методики західні, які
цікавіші, мабуть, дещо як вітчизняна методика. А ось, до речі, стосовно активності, побутує така думка, не моя особисто, але все ж таки говорять не те, що набагато активніші, а просто, можливо, менш слухняні чи менш дисципліновані. Є тут якась межа, що коли дитина дуже активна, це вона від природи активна і така, що по-іншому вона не може себе поводити. Чи тут недостатньо виховання? Як відрізнити недостатньо активність контролю від виховності? І розуміння того, що ти там повинен якихось правил дотримуватися? Ну, діти – це завжди діти. Вони повинні бути активними, вони повинні багато рухатися. Це природньо, це нормально, і ми не можемо в них це забрати. Звичайно, зараз, на жаль, батьки змушені багато часу приділяти роботі і дуже мало часу проводять разом. І, на жаль, гаджети замінюють дітям зараз спілкування і з однолітками, і з батьками. Можливо, це дещо впливає так на їхню поведінку, тому що дітям цікавіше у віртуальному світі, де є постійні розваги, а у школі дуже часто потрібно виконувати монотонну роботу, наприклад, для того, щоб відпрацювати навички читання, чи письма, чи лічби. Але дуже багато, звичайно, залежить від виховання у сім'ї. Хоча я не можу сказати, що як 20 років назад, так і зараз діти чимось особливо відрізняються. Діти і діти. А якщо говорити ось про гаджети, ви зараз заговорили, така болюча тема так для старшого покоління, адже всі, хто старше шкільного віку, скажімо, вони говорять про те, що гаджети, вони шкодять. Ось ми в свій час зовсім були не такими, ми бігали по вулицях і так далі, читали книжки. Але зважаючи на ось таку особливість, яка є на сьогоднішній день, і з цим потрібно якось миритися і жити, так? Наскільки змінюється методологія викладання, і наскільки ось ця особливість також враховується? Так, на жаль, це реалії сучасного життя, і ми не можемо цього забрати. Ми вже розуміємо, що без гаджетів обійтися ми не можемо. Навіть діти 3-4 років вже вільно володіють смартфонами, тому ми мусимо підлаштовуватися саме під дітей. Наразі ми в школі намагаємося використати ось ці технології для того, щоб вони пішли на користь дітям, щоб це були не лише забавки, а і з якоюсь навчальною метою. Наприклад, я особисто часто використовую програми із застосуванням QR-кодів для того, щоб виконувати тести, виконувати завдання. Діти з величезним задоволенням користуються інтернетом для того, щоб знайти якусь потрібну їм інформацію. Їм набагато цікавіше знайти інформацію, відповідь на запитання самостійно, ніж отримати готову від мене. Цікаво. Ми також хотіли б поговорити про нову українську школу. Так, минулоріч було запроваджені інновації в сфері саме молодшої школи. І зараз вже другокласники по цій програмі так навчаються, а перші класи пішли вже. Багато було про це обговорено, але все ж таки ще з вами поговоримо. Про це і згадаємо. Відомо, що однією із таких новацій є те, що, до прикладу, підручники так дітки залишають в школі, не носять їх туди-сюди з собою з дому і в школу, і назад. Так, уроки теж залишається робити після власне навчання в школі. Як відбувається цей процес, і чи є, можливо, ще якісь такі новації, про які менше знають, а вони ось дуже важливі? Я особисто ще не працювала за новою програмою, оскільки я класний керівник 4-го класу зараз. І тому судити про ефективність освітньої реформи з власного досвіду я не можу. Але ж з колегами ви обговорюєте. Так, але теоретичні засади я знаю добре і, чесно кажучи, сама ідея реформи мені дуже імпонує. Так, мені дуже подобається, тому що такі важливі компоненти, як, наприклад, формування ключових компетентностей, як педагогіка партнерства, як дитиноцентризм, є дуже позитивними моментами. Ну і також є момент інклюзивної так освіти, так, коли дітки із особливими потребами, вони теж є в класі. І я знаю, що у вас теж є така практика, так, такої роботи. Я розумію, що це вимагає від вчителя не те, щоб додаткової уваги так, до якихось конкретних дітей, але потрібно вміти так балансувати, комусь щось пояснити другий раз,
час, так, можливо, десь сповільнитись, десь навпаки пришвидшитись. Ось про це розкажіть. Для моєї школи інклюзивне навчання – це не нове. Наша школа впроваджує інклюзивне навчання вже більше як 15 років. Це було спочатку інтегроване навчання, інтеграція дітей з особливими освітніми потребами у загальноосвітню школу. Ми, можна сказати, так, були першопрохідцями у нашому місті. І одним із перших в Україні, які запроваджували ось це, тоді ще терміну інклюзії і не існувало. Особисто я вже 10 років теж працюю в інклюзивних класах. Наразі ми маємо великий досвід, маємо власні напрацювання, маємо практичний досвід, щедро ділимося з колегами. А ось поділіться трішки досвідом, так? Тому що є такі стереотипи, особисто я навіть серед далеких знайомих, але ось батьків дітей, в яких є діти в молодших класах, чула таку думку, вона мені абсолютно не імпонує, не зрозуміла, що, що можливо, якась дитина буде сповільнювати процес навчання в нашому класі. Нам таке не подобається. Я розумію, що інклюзивна освіта – це зовсім про інше. Так, звичайно. Інклюзивна освіта насамперед має більше позитивного. По-перше, це соціалізація дітей з особливими потребами, тому що раніше вони були просто замкнені у своїх квартирах. Далі це... Безумовно, соціалізація взагалі усіх дітей. Вони вчаться бути добрими, вони вчаться допомагати один одному, вчаться співчувати. Ну і, звичайно, такі елементи, як універсальний дизайн, що є позитивним для абсолютно всіх учасників освітнього процесу. Ну, звичайно, є багато підводних каменів. Їх можна побачити у щоденній практичній роботі. Але діти з особливими потребами, які в класі ні в якому випадку не заважають іншим. Мабуть, такі думки існують через те, що батьки просто не обізнані з тим, як відбувається освітній процес. А ось, до речі, про це, також про такий неприємний, напевно, факт вашої роботи. Я майже впевнений, але запитаю у вас, чи доводилося, якщо у вас такий вже великий, скажімо, стаж так роботи з інклюзивній освіті, чи доводилось вам на початках, чи, можливо, навіть зараз, зіштовхуватися з ось цим протестом батьків чи незрозумінням, нерозумінням, так, і від того якесь неправильне трактування такої освіти? Спочатку було по-всякому, чесно скажу вам, і кожна школа, яка починає впроваджувати інклюзивне навчання, з цим стикається, тому що, повторюся, від необізнаності батьки спочатку дещо протестують. У нас це проходило, не скажу, що дуже важко, але бувало по-всякому. Наразі наші батьки добре проінформовані про те, що таке інклюзивне навчання. Кожен клас, в якому навчається дитина з особливими потребами, має асистента, вчителя. Тому, якщо виникають навіть деякі, можливо, непорозуміння, можливо, дитина втомилася, і від цього вона не може зосередити увагу, асистент може допомогти, може відволікти дитину, може піти з дитиною, просто елементарно прогулятися коридором для того, щоб дитина заспокоїлася, і це аж ніяк не заважає освітньому процесу. А те, що ці діти знаходяться в класі, навіть допомагає іншим, тому що вони вчаться допомагати цим діткам. Якщо, можливо, щось не зрозуміло, вони пояснюють, а якщо дитина пояснює комусь, то вона і сама краще засвоїть матеріал, тому що я вважаю це дуже позитивно. Зараз від інклюзивної освіти я хочу загалом до вашої роботи перейти, адже ми ось сьогодні впродовж нашого ефіру говоримо про проект, який започаткували так разом з колегами. Це 25 причин, за що можна любити вчителя. І ось до вас я хочу поставити зараз запитання з приводу ваших аспектів роботи. Таких топ-5 причин від вас, за що ви любите свою роботу, власне. Можна навіть три. Так, можна навіть три. Дякую за запитання. Ну, насамперед, учителі завжди залишаються молодими, незважаючи на свій власний біологічний вік. Тому що ми працюємо з дітьми, і щоб дітям було з нами цікавим, ми маємо бути на рівні з ними. Друге – це можливість спілкуватися з широким колом людей. Надзвичайно цікавими є учні як перших класів, так і 11-х, їхні батьки. І ось це спілкування теж багато дає позитивного для вчителя. Ну і третє, звичайно, це вдячні очі дітей, їх батьків, коли я бачу, що діти з розумінням дивляться на мене, коли вони
розуміють те, що я їм пояснюю, коли вони самостійно інколи застосовують ті прийоми, які я їм показувала на уроці, це, мабуть, найбільше щастя. Це за мені будь-які подарунки. Ну, я думаю, що це найкраще завершення сьогоднішньої нашої розмови. Ми вам дуже дякуємо за те, що сьогодні до нас завітали. І ще раз вітаємо. І подавайте своїм колегам, звичайно, також найщиріші вітання від нас. Ми ж нагадаємо, що сьогодні традиційно в Україні розпочинають святкувати День вчителя. Офіційно будуть святкувати вже в неділю, в першу неділю жовтня зазвичай відбувається святкування офіційне Дня вчителя в Україні. Ну, а ми ж з вами сьогодні про День вчителя говоримо багато, а щойно почули думку людини, яка сьогодні своє свято, власне, і святкує.